Купують і передають захисникам спорядження, камуфляжну форму, транспорт та тепловізори. З першого дня російського вторгнення Кам'янська громада, як і вся Україна, згуртувалася заради перемоги над окупантами. Містяни активно плетуть маскувальні сітки, готують їжу та збирають допомогу для бійців тероборони. Долучилися до волонтерства і містоутворюючі підприємства. Усі разом зміцнюють обороноздатність своїх добровольчих підрозділів, які захищають кордони території. Подробиці у наступному сюжеті. Добровольчі формування та підрозділи тероборони у Кам'янському почали створювати з першого дня російської агресії. Біля військкоматів вишукувалися черги зохочих стати на захист громади. А містяни, промислові підприємства та управління міської ради моментально підключилися до збору захисникам найнеобхіднішого – форми, захисного спорядження, транспорту та засобів зв'язку. Ми все робимо, щоб максимально забезпечити матеріально-технічне забезпечення нашого батальйону тероборони та всіх силових структур району. Хочу подякувати промислові підприємства, нашим аграріям, нашим волонтерам, нашим підприємцям, нашим всім людям Кам'янського району, які допомагають нам в цій роботі, яка посилює обороноздатність нашого району. Міський голова Кам'янського Андрій Білосов каже, вони всі добре розуміють, кожна гривня, витрачена на оснащення захисників, це внесок у зміцнення обороноздатності громади. Тому спільними зусиллями дбають про забезпечення військових. Купують для батальйону територіальної оборони та добровольчих формувань воєнну форму, бронежилети, тепловізори, рації та маскувальні сітки. Вирішують нагальні потреби правоохоронців. Я знаю, що наше місто під надійним захистом, наша територіальна оборона, наших правоохоронних органів, наших військових. Я знаю, що наше місто було і назавжди буде українським містом. Я хочу від голови військової адміністрації, від себе особисто також передати першу партію цих касок для наших бійців територіальної оборони та побажати вам успіхів в виконанні ваших покладених на вас завдань. Бійці тероборони щоденно носять варту на кордонах, кажуть представники влади. Територіальна громада вдячна усім, хто став на її захист і продовжить підтримувати та допомагати. Яна Стриж, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».